І далі ефір продовжить Вадим Карпяк. Вадиме, ефір твій. Дякую, Андрію. Зараз ми сконцентруємося більше на економіці, причому макроекономіці. З нами Олена Білан, головна економістка Dragon Capital. Олена, вітаю. Вітаю вас. Зараз з'являється інформація про те, що, наприклад, польський прем'єр пан Моравецький звертається до ЄС з пропозицією не просто вводити санкції до Росії, але також завести ембарго на торгівлю Європейського Союзу з Росією. З позиції економіки, заборона торгівлі з якоюсь країною, наскільки це сильний удар по її економіці? Ну, у випадку Росії це був би дуже потужний удар. Мабуть, найпотужніше, що могло б взагалі, що можна взагалі було б зробити на сьогодні. І причина саме в тому, що Росія – великий експортер, як ми всі знаємо, нафти і газу. І ці експортні доходи від нафти і газу формують суттєву частину бюджету Росії. Ну, а можна... Але головне тут питання, та, головне питання, наскільки це дійсно реалістично. Тому що багато країн Євросоюзу дуже сильно залежить від тих самих, того самого, як нафти і газу, яку вони купляють в Росії. І я думаю, що більш ймовірно це зробити щодо нафти, тому що є шляхи, як це можна, як цю нафту можна купити в інших країнах, як замістити той імпорт з Росії. А от щодо газу, тут питання набагато складніше, і швидко знайти заміну буде дуже важко. От, тому я думаю, що це таки реалістично, що можемо очікувати, це якась заборона на імпорт нафти з Росії. Вона вже частково відбувається насправді не через санкції, а через те, що є сумлінні світові компанії, які, як це кажуть, самі на себе наклали санкції. Вони відмовляються купувати російську нафту наразі. От, тому... Ну, я думаю, що будемо бачити все ж таки і заборону також. Добре, а мені доводилося бачити оцінку світових економістів, що українсько-російська війна вплине на світову економіку мінус 1% ВВП від світового. Наскільки це реалістично і багато це чи мало? Бо це складно зрозуміти так. 1% в мінус. І? Ну, дивіться, насправді, я думаю, що зараз... Ну, всі прогнози, вони дуже приблизні. От, тому що ніхто ще до цього не розуміє, як санкції по Росії, наскільки постраждає економіка України, які будуть світові ціни на енергоносії і особливо на продовольство. Продовольство – це взагалі дуже велика така глобальна проблема. От, і вона залежить від того, чи ну, ситуація на світових ринках буде залежати від того, чи зможе Україна якби провести добру посівну кампанію, і чи зможе вона експортувати, що найбільш важливо. Бо зараз експорт з України майже зупинений. От, і це стосується там всього, в тому числі зерна і олії, які споживаються багато країн і Європи, і Африки. От, тому, дивіться, зараз 1%, я думаю, що це ну, такі приблизні оцінки, а як буде розвиватися ситуація, невідомо. 1% – це небагато, тому що світова економіка ну, досить жваво відновлюється ще після коронакризи. От, тому, насправді, я думаю, що ці прогнози ще можуть бути погіршені. Ну, стосовно українських прогнозів, там, звичайно, все значно сумніше. Приблизно це третина економіки, дехто називає 40% економіки за цей рік в мінус в Україні. Як ви бачите вихід з цієї ситуації і як нам переводити її на воєнні рейки? Оці ліберальні пропозиції, які вже затвердив парламент, вони допоможуть? Зменшення податків, я маю на увазі, навіть можна там десь добровільно платити податки? Так, ці ініціативи допоможуть. Ну, це важливо, щоб ну, бізнес почував себе як можливо, да, вільно від податкового тягаря. Але оці саме зміни, які прийняті парламентом, є такий момент, що компанії мають право переходити якби, на нову спрощену систему оподаткування, в тому числі великі компанії. От, і тут питання, чи варто це було робити під час якби такої складної ситуації, ну тому що це додаткові адміністративні якби
питання виникають. Але загалом я вважаю, що українські органи влади, ті, що проводять економічну політику, це і парламент, і Кабмін, і Національний банк, вони зараз дуже ефективно якби діють. І те, що банківська система продовжує працювати, супер важливо для економіки. І оці от ініціативи, там зараз є допомоги аграріям, це теж дуже важливо. І податкові зміни. От, ну, ми, звичайно, не зможемо за рахунок них відновити виробництво, але максимально спростити для бізнесу зараз життя – це дуже важливо і допоможе хоча б частково, так, хоча б частково відновити виробництво. Ми зараз вже цей процес спостерігаємо. В тих областях, де не йдуть якби бойові дії, і магазини відкриваються, салони відкриваються, якісь такі інші послуги. Тому ну, життя якось налагоджується, і це дуже добре для економіки. Але є велика проблема все одно – це відсутність експорту, фізичної можливості експорту морями. Це ми не зможемо надалі відповідати, але… Будемо намагатися от так переводити економіку на таку більш внутрішнє споживання. Дякую, пані Олено, за роз'яснення. Олена Білан, головна економістка Dragon Capital, була на зв'язку з нами. А ми продовжуємо великий телемарафон, організований ICTV, СТБ та іншими українськими телегрупами.